За 23 роки незалежності було встановлено трошки менше 300 лічильників. За перше півріччя цього року 176 заяв, можливо, і більше на цей момент. 80 в роботі. Уявляєте? 280 за 23 роки і 170 за одну півріччя. Ідеологія така, нам треба встановити всі 800 лічильників, там плюс-мінус, щоб був 100% облік. Надзвичайно важливо, коли ми будемо мати 100% облік продажі тепла, то ми можемо на 100% контролювати наше теплопостачальне підприємство. Воно отримує газ і продає тепло. І ми знаємо, що якщо ти отримав стільки-то газу, ти повинен продати стільки-то тепла. І не менше. Якщо ти продав менше, вибач, з своєї кишені доплати. Якщо продав більше, будеш мати прибуток. Але є норми і є коефіцієнти. І ми чітко знаємо, бо зараз можна маніпулювати. Ви ж не знаєте, скільки ви спожили, вам дописали по площі. Це дає можливість теплопостачальному підприємству зловживати. А ми хочемо, щоб не було зловживання. Так повинно бути по електроенергії, по газу, по теплу і по воді.